Війна змусила їх змінити власні будинки на укриття. Вже 2 роки жителі Гуляйполя на Запоріжжі ховаються від обстрілів по підвалах. Людей в місті залишилося набагато, але виїжджати вони відмовляються. У своїх сховках місцеві облаштували побут. Ну а дехто вже висадив городи. Як живуть люди поруч із лінією фронту? Далі про це в сюжеті. Попри щоденні обстріли та побиті будинки, у прифронтовому Гуляйполі теж вирує весна. На вулицях затишно та майже скрізь квіти. Єдине, чого тут немає вже 3-й рік поспіль – це тиші. Ворог гатить по місту майже з усього наявного озброєння. І вдень, і вночі, ну як складеться ситуація? Стабільна, складна, обстріли, артилерія, РСЗВ, авіація, КАБи. Додалися дрони. Щоб врятуватися від війни, чимало гуляйпільців виїхали. Тих, хто залишився, вмовити на евакуацію вкрай складно. А куди виїжджати? З чим ти будеш виїжджати? Знімати квартиру, щоб треба зняти квартиру, треба кошти. Це мінімум 5 000 тобі треба, а тобі ще за щось жити треба. Більшість із тих, хто зараз проживає в Гуляйполі – пенсіонери. Щоб підтримати їх, рятувальники постійно привозять продукти та необхідні речі. Цього разу повна машина хліба. Для надзвичайників такі гуманітарні виїзди вже стали невіддільною частиною роботи на прифронтових територіях. Привозять рятувальники місцевим жителям і воду. Її тут немає вже 2 роки, бо усі комунікації давно розбиті. З березня місяця 22-го року ні води, ні електрики. Газопостачання пропало пізніше. Ми підвозимо воду населенню. Без нас населення не може функціонувати. Ми виконуємо місію водоканалу. Тобто ми привозимо технічну воду. Тільки так. Окрім крамниць, не працює у місті і жодна аптека. Тож медикаменти у прифронтовому Гуляйполі теж потрібні. За те, що аптеки не працюють, саме необхідно навіть для желудка, отакочки, для давлення. Саме необхідно, щоб людям було. Гуляйпільці зізнаються, виживати у напівзруйнованому місті непросто. Але складнощами їх не залякати. У своїх сховках вони облаштували побут, а тепер заходилися висаджувати городи. На ділянках працюють, коли обстрілів не чути. Ну, вона посадила там та практично все, крім картоплі. Цибуля, огірки, помідори, щавель. А насіння звідки розсадили? А нам давала адміністрація у таких пакетиках. Люди кажуть, завжди намагаються підтримувати одне одного, адже гуртом триматися легше. Опікуються місцеві жителі і 4 лапами, яких колишні господарі покинули у місті. Із кормами для котів та собак також допомагають надзвичайники. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».